І так, зараз про гуманітарну ситуацію у звільнених селах Нововоронцовщини, про те, чого там не вистачає зараз людям на деокупованих територіях, ми поговоримо з волонтером з Нововоронцовщини Дмитром Бурлаєм. Він зараз із нами на зв'язку. Вітаємо вас. Да, доброго вечора. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, які деокуповані села вдалося відвідати і яка там зараз ситуація? Нам за два дні з нашою командою вдалося відвідати більшість деокупованих сіл. Це і Петрівка, Любимовка, Хрещенівки були, Шевченківка, Михайлівка, Золота Балка. Це, на жаль, поки всі ці села, яких можна вже туди їздити цивільному населенню. Я вам скажу, що найбільша гуманітарна катастрофа – це в селі Любимка. Тому що фактично село протягом 6,5 місяців було для місцевого населення закрите. Людей не випускали і не впускали. Гуманітарну допомогу, за словами місцевих, надавали, але її дуже мало привозили, орківську гуманітарку. Тому найбільша жахлива ситуація саме в селі Любимовка. Найбільше, що не вистачає, до речі, хліб, який ви зараз показуєте, це ми сьогодні були в селі Миролюбовка, відвезли також хліб. Хліб нам дає магазин «Смачний макрот» із села Грушівка, до речі, безкоштовно. Раз у два дні дає по 400 буханок хліба для деокупованих саме сіл. Також в селі Любимовка дійсно не було, от вчора був епізод, ми привезли хліб, вперше поїхали в супроводі, підвезли туди хліб і воду. І знаєте, от коли роздавали хліб, одна жінка впала на коліно і почала плакати. Мені почали піднімати, що трапилося, вона каже, ви знаєте, я 6 місяців не чула запах хліба. Ну, от така ситуація була. Але в більшості випадків люди тримаються, люди на піднесенні, вони в ейфорії від того, що їх звільнили. Вони не очікували, що так буде швидко звільнені їхні села, вважали, що будуть тяжкі бої. Але завдяки успіхам, завдяки хитрістю наших Збройних сил вдалося без затяжних боїв звільнити або деокуповувати села колишнього Новоронцовського району. А чого взагалі найбільше ще потребують люди на деокупованих територіях? І, можливо, ви можете сказати, як люди, хто от хоче, можуть допомогти, можливо? Дивіться, в різних селах по-різному. Я вже говорив за Любимку. Коли ми запитували, яка потреба вам потрібна, сказали, що потрібно нам предмети гігієни, шампуні, зубні щітки, зубна паста. От такі предмети, побутові предмети, порошок, який вони також не бачили вже. В берегових селах там продукти харчування. Це, як сказали, ми скучили за макаронами, за гречкою, за кашами, за звичайними кашами. Ситуація різна. І по-різному ми... От вчора ми повезли вперше в Золоту Балку, очолив наш рух до Золотої Балки, староста Золотої Балки. Ми йому надали наші продуктові набори для роздачі і також попросили, щоб він поспілкувався з жителями і з'ясував потреби, саме потреба. Але в більшості випадків це продукти харчування. Це дійсно продукти харчування потрібні. Це так жахливо, що люди скучили за звичними продуктами, за звичними речами, це просто... Да, ви знаєте, от 7 місяців оці деокуповані села, 7 місяців були без електроенергії. Тому у тих, у кого були генератори, могли якось себе забезпечити. Але хліб не возять. Це в степових селах. Це Любимовка, Шевченівка, Хрещенівка. Хліб не возять. Їх тут звідтіля не випускали. Води немає, як накачати. Всі були, брали воду від звичайних колодязів. Ми туди повезли звичайну профільтровану воду, яку, до речі, також надала нам Грушівське комунальне господарство з Дніпропетровської області. Повезли, люди сказали, хоч чаю поп'ємо, хоч нормальну воду чаю поп'ємо. В інших селах також
така сама приблизна ситуація, але в берегових, от Михайловка і Золота Балка були, то там в Михайлівці працював млин. Люди здавали зерно, мололи муку, і цією борошно, і цим борошном ділилися з тими селами, з яких випускали. Це, до речі, і в Гаврилівці давали борошно, і в Новоолександрівці, і навіть борошно передавали на сьогоднішньо деокуповані села, це Новоскресенське і Петропавлівка. Чи чули ви, може знаєте, може люди розповідали, що вони взагалі кажуть про російську окупацію, про окупантів? Ну, знову ж таки, найжахливіша ситуація – це у людей, які залишилися в селі Любимка. Сьогодні зустрів знайомого, ми сьогодні вдруге відвезли в Любимицю гуманітарну допомогу, відвантажували, і ну, випадково я зустрів знайомого, який прийшов допомогти відвантажувати. То він, до речі, з нами сьогодні цілий день був міжнародний журналіст CNN, зараз я, Нік Волш, Нік Паттон Волш, британський журналіст. І це він на мене вийшов учора і запитав, чи будемо їхати на деокуповані села. Я йому сказав, що да, але там є певні такі ситуації, що можуть нас обстрілювати. Він сказав, нічого страшного, я з вами їду. І сьогодні він брав інтерв'ю у цього мого знайомого, і він зняв футболку, от показав голий торс, ну синій, він просто синій. Люди говорили, що окупанти, ці орки просто приходили для того, щоб, ну я не знаю, як це назвати, просто щоб розважитися. Оце в них було таке, щоб просто розважитися. От, до речі, в селі Михайловки пенсіонера 3 дні тому перед звільненням, за 3 дні до звільнення, просто взяли 2 пенсіонерів, убили, заставляли їх брати на себе, щоб вони були від них старостами села. Ну, люди, яким по 63 роки. Один синій, ну взагалі синій, інший, ну але все одно ж, ну як може витримати людина, який за 60 оці побої ці турбує. Ну жахливі, відчуття жахливі і картина не із кращих. Скажіть, будь ласка, а як у звільнених селах зустрічають українських військових та волонтерів? Ну, ейфорія. От чесно скажу, у людей ейфорія. Вони, знаєте, от такий стан, якби описати, ну, психологи можуть описати цей стан, коли, мабуть, і не чекав, і в той же час є вже наші війська. І от коли зустрічаєш тих знайомих, у мене багато знайомих на території колишнього Романцовського району, і коли я їх зустрічав, от дорослі мужики, дорослі люди, ну зі сльозами на глазах обнімалися, ну ейфорія від радості того, що вони не в окупації, що вони побачили тих людей, ну своїх друзів, навіть тих людей, які воюють за цивільне населення. От стояли, ми зробили зупинку, коли їхали в Михайловку, ми там в одному місці зробили зупинку. CNN робив свій репортаж про підбиту техніку, про свій репортаж. То ми бачили, коли один цивільний просто зустрічав наших військових, піднімав капелюх, люба машина їде, а він капелюх піднімає. Ну, якось отакі емоції в них були. Так, і ми хочемо також запитати вас, оскільки ви були там на місці події, з приводу колаборантів, які на деокупованих територіях залишилися або встигли втекти, щось відомо про це? Ну, дивіться, у нас на деокупованих територіях люди говорять, що ті жителі, які допомагали окупантам, вони різко втекли в сторону Малового, в сторону Борислава. Ну, майже ніхто із колаборантів не залишився. І сказали, що навіть побросали свої речі, і, але єдиний момент, на що вони сказали, що окупанти їх не особо хотіли з собою брати. Тому що всі розуміють, що на лівий берег вороття немає, з правого берега їм нікуди не уйти.
Що вони, куди вони хочуть текти? Ну, я думаю, що ну, це відтермінують своє затримання лише на пару днів. Тому що є інформація, що із лівого берега русня бере, віджимає човни у рибаків і намагається своїх із лівого берега, з правого берега на лівий берег переправити. Тому я не думаю, що хтось із тих колаборантів, розумієте, коли людина зрадила державу, то де факт того, що вона іншій державі буде служити вірно? Ну немає, вона ж зрадник назавжди. Тому у всіх народів, у всіх націй є таке поняття, що ти зрадник, то зрадник назавжди. Так, в нас тут є питання, я так розумію, що це Нововоронцовська громада, чи буде допомога в Нововоскресенське? Але ми не знаємо, чи це звільнене воно, чи ні. Так, да, звільнене. Сьогодні була інформація, що Нововоскресенське і Петропавловка звільнене. Я думаю, що завтра, в мене є інформація, що завтра місцевий підприємець планує привезти туди гуманітарну допомогу. Ми з ним вчора зв'язувалися, він говорив, що можливо завтра, якщо не вийде, то післязавтра. Я думаю, що ті люди, які живуть в окупованих селах, хай не переживають. Допомога у нас є. Ми плануємо зі Львова знову отримати волонтерську допомогу. Крім того, паралельно з нами працює і державна допомога. Тому нікого не обійдемо. Тож, дякуємо, Дмитро, що були із нами. Дякуємо за те, що ви робите. І нагадуємо, що з нами на зв'язку був нововоронцовський волонтер Дмитро Бурлаєв. До побачення, дякую. До побачення. До побачення.